Привіт, друзі! Мої вітання! Чи, можливо, тут правильніше буде сказати «Салам, православні»? На перший погляд може здатися, що я десь у, не знаю, Ісламабаді, чи Багдаді, чи Абу-Дабі. Але ні, я у Швеції, у Хельсінгборзі. І це моя друга розповідь про це місто. І зараз я знаходжуся у районі, який дуже щільно заселений емігрантами зі Сходу. В основному це ліванці, сірійці, афганці, але більшість це сирійські курди. Так, саме ті, через яких турецька влада на чолі з президентом Ердоганом блокує вступ Швеції та Фінляндії до НАТО. На території Швеції курдів знаходиться близько 85 тисяч. Шведська влада дуже лояльно ставиться до курдів. Причому у шведському парламенті як мінімум 4 депутати мають курдське походження. Отож, саме курдське питання є основною вимогою Туреччини щодо зняття блокування для вступу Хельсінкі і Стокгольма до НАТО. Але мало хто знає, що колись шведи також вважали курдів терористами і переслідували їх як на своїй території, так і за межами своєї країни. Хоча, як бачимо, зараз вони себе почувають тут дуже добре. Арабська вязь на вивісках магазинів практично витіснила латиницю. І, як не парадоксально, осередок цього арабсько-ісламського угрупування Хельсінгборга знаходиться прямо біля церкви Густава Адольфа, на одноіменній площі. Раніше ця площа називалася Ніторгет, але у 1909 році отримала свою теперішню назву. Вона планувалася як ринкова площа. Її будівництво було розпочато ще в 1895 році. Ринкова зала знаходилася у сусідній будівлі і використовувалася з 1927 по 1940 роки. У 1937 році вона була вимощена бруківкою. Нині ж торгівля ведеться на північній стороні площі. І дуже нагадує східний ринок. Але, як то кажуть, не ринком єдиним. На одній із стоянок влаштували араби справжнісінький базар, або, як вони кажуть, сук. Як для прикладу ось цей, що у Маракеші. Якщо змінити декорації, то суть та сама. Сук, він і є сук. Суком також називали невеликі щонедільні спонтанні ринки, які влаштовувалися для торгівлі надлишками товарів. Що ми і спостерігаємо тут? Чого тут тільки немає? І то я потрапив сюди, коли вже цей базар розходився. Я уявляю, що тут робиться у розгар. Як на мене, то такі ринки у наші дні, окрім іншого, виконують ще й культурну функцію. Люди приходять сюди обговорити якісь проблеми, зустрітися, просто поговорити. І точно не за якимись важливими покупками. Тому що процентів 50, а то й 70 того барахла, що тут продається, воно нікому не потрібне. Хоча, як то кажуть, на всякий товар є свій покупець. Першу частину своєї розповіді я закінчив біля Хельсінгборзької ратуші. Отож, йдемо далі. Минувши, так би мовити, східний ринок, уздовж залізниці я потрапив на дуже цікавий майданчик. Тут, я так розумію, любителі та майстри графіті вправляються у своїй майстерності. І ви знаєте, виходить досить таки непогано. І дуже добре, що є такі місця, де люди можуть фантазувати і віддатися своїй страсті поповній. Відточити свою майстерність для того, щоб потім створювати ось такі шедеври. На вулицях міст, прямо на величезних будинках. Це просто супер. Я завжди захоплювався і захоплююсь професійним масштабним графіті. А особливо у ось таких, які мають ще й такий філософський підтекст. На вулицях та кафешках Хельсінгборга завжди повно туристів, про що свідчать і вщент забиті готелі.
Працівникам тут іноді приходиться важко. Від вежі Карнан, про яку я вже розповідав у минулому відео, прямуємо до набережної. І цей прапор, правда, щось нагадує? Ну, точно як український. Але кольори шведського прапора також мають жовтий та блакитний. Ось такий великий прапор, а той, що ми бачили, це так званий малий прапор Швеції. А цей ринок у центрі міста зовсім і не ринок. Це якась передвиборча агітація. По площі Сторторгет, по обидві боки якої знаходяться ціла купа фешенебельних готелів, прямуємо до моря. В кінці цієї площі, але якщо йти від моря, то на початку, знаходиться статуя Магнуса Стенбока. Це граф, фельдмаршал Швеції та королівський радник. А ще він був відомим та видатним командиром Каролінської армії під час Північної війни. Він був одним із найталановитіших полководців короля Карла XII. Саме тут, під Хельсінборгом, 28 лютого 1710 року, зі своїми ненавченими та погано вдягненими новобранцями, він дав бій датчанам. Його 6 тисяч вершників та 8 тисяч піхотинців атакували 15-тисячну датську армію під командуванням генерала Ранцау, нанесли їй повний розгром і заставили відступити. Отож, від Сторторгет пересікаємо Дротнінгатан і потрапляємо на набережну до конгрес-холу Кларіон-готелю. Цей готель ідеально розташований у самісінькому центрі Хельсінборга. Лише декілька кроків відділяє його від центру міста, центрального вокзалу та міських розваг. Він вітає відвідувачів атмосферою ексклюзивного скандинавського дизайну. Він ідеально підходить для проведення вихідних, конференцій, а також і для розваг. А навпроти – бар Тіволі. У відгуках про нього пишуть так. До того, як заклад збанкрутував, у нього була дійсно крута репутація. Бар із надзвичайно привітним персоналом, гарне пиво, смачна їжа. Тепер бар відкривається тільки пізно ввечері, по п'ятницях і суботах, або у неділю, якщо є концерт. Раніше бар був місцем, де можна було погуляти та випити пива. Але сьогодні, здається, що вам потрібно йти, коли ви закінчили їсти. Але залишається надія, що рок-н-рол-бар повернеться до своїх витоків і буде таким, як раніше. Нагадую, це була цитата, коментарі з інтернету, відгуки із TripAdvisor. Повертаємося ліворуч і попадаємо у порт. Це можна навіть так сказати, не порт, а вокзал паромної переправи Хельсінборг-Хельсінгер, які курсують тут, здається, кожні 20 хвилин. Меркурій зустрічає новоприбулих з Данії на портовій площі. Мені багато разів доводилося пересікати Ересунську протоку у цьому місті, як в одному, так і в іншому напрямку. Це місце має всього-навсього 3750 метрів. І з Швеції до Данії ви потрапите всього за 20 хвилин. Пароми компанії Форсеа дуже-дуже зручні. Ви не відчуєте того моменту, коли він рушає або причалює. Качки абсолютно ніякої. Можна гуляти по палубі. Дуже зручні дивани. І саме важливе та цікаве, що одним білетом можна кататись туди-сюди, поки тобі не надоїсть, не сходячи на берег. А як на берег зійдеш – усе. Іди гуляти.
І все ж таки, коли вам обридне бовтатися в морі, гуляти тут є де. До речі, бар на цьому паромі, ну, казали, що недорогий. Але, знову ж таки, відносно. Бокал пива коштує 45 крон. Порція Джемісон 59 крон. А за 100 крон можна досить таки непогано пообідати. Але, все ж таки, давайте повернімося до того, що на суші. На протилежній стороні, тобто на датській, якщо зближувати, то трохи-трохи видно, он там такий шпиль. Це замок Кронборг. І це не просто якийсь там собі замок. Усі ми добре знаємо англійську фразу «to be or not to be» – «бути чи не бути». А ще череп в руці, до якого промовляють «бідний Йорік». Саме так у цьому замку жив принц Гамлет. Але про це я вам розкажу у розповіді про Хельсінгьор. А зараз давайте все ж таки повернемося до Хельсінгборга. Тим більше, що тут ще є де побувати, є що показати. Місто надзвичайно колоритне та багате на визначні місця. Зараз я знаходжусь на одній із найбільших площ міста Сундсторгет. Але у Хельсінгборзі навіть є свій невеличкий тропічний пляж. І що дуже-дуже приємно, що над ним ось там ось майорить український прапор. Я його помітив, ще будучи на вежі Карнан. Тут є прапори багатьох країн, але зразу за європейським прапором український. Далі Швейцарія, Турція, Південно-Африканська Республіка, Португалія, Польща, Норвегія, Марокко, Литва, Латвія, Ісландія. Далі, що там у нас? Угорщина, Нідерланди, Великобританія, Франція, Фінляндія, Естонія, Данія, Чилі, Бельгія, Австралія, Аргентина, Німеччина і, власно, Швеція. Російського немає й близько. Що не може не радувати. Кажуть, що колись він тут був, а українського не було. І якщо зважати на те, що це вхід у гавань, то ці прапори бачать усі без винятку пасажири паромів, які входять або виходять з порту Хельсінгборга, або які проходять повз Хельсінгборг. Скажімо, такий паром, як Копенгаген-Осло. І я надіюся, що наш прапор тут залишиться назавжди, як прапор країни повноцінного члена європейської спільноти. І ще кілька слів про Tropical Beach. Його обов'язково варто відвідати. Це справжній острівець екзотики на березі протоки Ересун. Пальми та шикарні ресторанчики влітку створюють чудову атмосферу. А по піщано-кам'янистому пляжі гуляти, здається, можна цілу вічність. І поки вийшло сонечко, було б непогано скупнутися на тому тропічному пляжі. Головне встигнути. Але поки я дійшов сюди, знову вітер, знову негода. І буквально за кілька хвилин знову виходить яскраве сонце. А я тим часом уже знову у порту. І тут стоїть дуже гарна, динамічна та реалістична скульптурна композиція. Усі фігури виконані у натуральну величину. І ви лишень вдивіться в обличчя, як гарно скульптор передав характер, динаміку та настрої докерів. Цей явно напружений, а цей такий собі на розслабончику. Ще й посміхається, видно, що філонить. Ну а його товариш аж щоки надув. А на тропічному пляжі я таки скупався. Але, як часто буває тут на Балтиці,
Неясно, звідки взялися хмари. Я знаю звідки. Вон, з Данії. Але це не мішає абсолютно. Ну і після ближчого знайомства із тропічним пляжем можна помаленьку вирушати у зворотній бік до автомобіля. Ну ось ми і познайомилися іще з одним містом. Дасть Бог, надалі будуть нові міста, нові знайомства. А зараз я усім нам хочу побажати якнайшвидшої перемоги і, як наслідок її, мирного неба. І, як наслідок, щастя, здоров'я, удачі та процвітання. Бувайте здорові і до зустрічі!